Розпочинаємо з вами цей прекрасний час Великого посту, час, до якого Господь нас запрошує. І ці перші Євангелії, які дає нам церква, вони стосуються тих найважливіших справ – молитва, піст, милостиня. Сьогодні саме про піст. Піст, який є в першу чергу даром, тоді, коли я хочу щось дати. Дати, а не сховати. Для нас трохи так часто є в пості, що ми щось хочемо чи заощадити, чи якось собі десь там відкласти на пізніше. Натомість Господь хоче, щоб ми були великодушні, щоб ми були щедрі в часі цього посту, щоб ми віддали те, що так насправді хочемо віддати Богу, тільки і виключно тому, що любимо, тому що ми хочемо бути щедрими так, як Він, тому що Він нас обдаровує. Він є молодим, церква є нареченою. Ми йому виходимо на зустріч, радіючи, з повними або оберемками добрих справ і всякого іншого добра, яким ділимося з нашими братами.